Посівна на Дніпропетровщині вийшла на фінішну пряму. Попри безперервні атаки ворога на область, фермери проявляють стійкість і подекуди роблять неможливе. Наразі сільськогосподарські підприємства обробили майже 800 тисяч гектарів полів. Це 70% від плану. Сіють пшеницю, ячмінь, горох, кукурудзу, гречку, а ще соняшник. Вкидають у землю насіння сої. Аграрії кажуть, це дуже рідкісна, але важлива для нашого регіону культура. Соя багата на протеїни, якого має бути вдосталь у раціоні тварин. Цієї весни висадці рослин дуже допомогли дощі. Соя дуже вибаглива до вологи, вона без вологи в нашому регіоні не росте. Вона вводилась всеоборот частково. Частково для того, щоб культура для нашого регіону відносно нова. Стараємося навіть на сьогоднішній день підібрати ті сорти, які у нас будуть культивуватися далі з максимальною ефективністю. Аграрії працюють день і ніч, аби в українців був хліб та до хліба. Робота нелегка, але, говорять, вони розуміють її важливість. Особливо зараз, коли в країні війна, і треба потурбуватися про продовольчу безпеку не лише свого регіону, а й допомогти постраждалим від окупантів сусідам. Нам ставлять перешкоди не тільки порту, а й не дають виспатися механізаторам, хлопцям керівної ланки і тим людям, які займаються і боротьбою вже за врожай 24-го року. Коли вночі падають ракети і літають шахеди, то цілу ніч ці люди не сплять. В кабіні обзор 380, тому... Так як трактор на автопілоті, то дозволяє спостерігати за всім найкраще. Буває ночами, буває днями, буває затримуємося. Ну, польові роботи вони такі є, що потрібно максимум зусилля для того, щоб виконати ту чи іншу роботу.